Волонтерам потрібен метал. У Тернополі на складі для бійців АТО виготовляють станки під крупнокаліберні кулемети. Волонтери кажуть, військові вже встигли оцінити винахід і просять привозити саме станки тернопільського виробництва. Для цього потрібні матеріали і кошти. Далі детальніше. У Тернополі розробили три види станків під крупнокаліберні кулемети – морський, автомобільний і сухопутний. Зараз у волонтерів є найбільше замовлень на морський і автомобільний станки. Працює все максимально зручно для бійця. Крупнокаліберний кулемет встановлюють на станок, що дає можливість прицільно стріляти. Станок сам по собі призначений для компенсації сили вистрілу і ведення точного вогню в сторону ворога. Працює воно дуже просто. Зверху ставиться кулемет, це поворотний механізм вверх-вниз. При пострілі весь кулемет йде назад. За рахунок компенсаторного механізму, який складається з двох пружин від УАЗіка, або газона, або Волги. Тобто зроблено так, що можна було в будь-якій точці України поміняти, тобто взаємозамінність деталей. Досить важко йде вперед і потім воно йде назад. За хвилину 600 пострілів. А спроектували його у Тернополі інженери-самоучки, які не мають відповідної освіти. Лише бажання – допомогти армії. Перевага тернопільського станка над державним у тому, що він не клинить. Аналогічний станок держава закупляє від 12 до 17 тисяч гривень. Наша собівартість станка – 3 тисячі гривень. І то ми віддаємо бійцям безкоштовно. Кошти, які нам потрібні, це для токарних робіт і метал, нам приносять звичайні люди. Тобто, в кого є можливість будь-який метал приносити, просимо його дійсно передавати нам. Ми на вторметах міняємо один до одного або один до двох на потрібний нам метал. І з чорного, корявого, ржавого металу виходить ось така установка, яка досить непогано працює. І це справді так, адже поки наша знімальна група працювала на складі, волонтерам телефонували військові, яким цього тижня привезли станки під кулемет. У нас ці ноги поворотні, і на броневиках стоять теж поворотні платформи. У вас круг працює, це горизонталка. Там просто зажим, у нас зажими такі є, великі зажими. Там ми трохи болгарочки зрежемо, все буде добре. Тобто все, зауваження, кажуть, немає, все нормально? Нема зауважень всім, пацани, все добре. Волонтери вже мають замовлення від військових на станки щонайменше на наступних 3 місяці. Потужність крупнокаліберного кулемета висока. На відстані півкілометра пробиває 2 сантиметри броні. Установка під зброю важить 30 кілограмів, тобто надто важка для сухопутних військ. Тому волонтери створили облегшену експериментальну версію. Окрім того, за 8 місяців на тернопільському складі створили чимало інших приладів, які полегшують і рятують життя солдатові. Крім станків, виготовляємо кошки двох видів, я вам показував кошки. Підставки під котілки, рятувальні стропи, для аеродромів спеціальні вказівники руху вітру, щоб парашутисти вчилися скакати, тобто це потрібно. 5 видів буржуйки, бойлера, проточної води, нагрівачі, навіть важко сказати, що ми ще не виготовляємо, ящики патронні. Волонтерам найбільше потрібен метал. Не відмовляться від робочих рук. Адреса складу – місто Тернопіль, вулиця Дністрянського, 10.